Бюджетний рік закінчується, фінансисти думають, як жити далі. А життя буде нелегким. Доходи загального фонду обласного бюджету у наступному році мають бути більшими – на 178 мільйонів гривень. Так вирішили у Міністерстві фінансів України. Відтак, в облдержадміністрації сподіваються на відповідальних платників податків і на резерви. Необхідно включити всі наявні резерви наповнення дохідної частини бюджету. Це погашення заборгованості заробітної плати, можливі ресурси 1,3 мільйона, погашення недоїмки до місцевих бюджетів 18,5 мільйонів, погашення заборгованості податку з доходів фізичних осіб, одержаних громадянами від надання в оренду земельної частки, паю 16,8 мільйона, погашення заборгованості по орендній платі 8,2 мільйона. Цього ресурс 44,8 мільйона. А ще в області сподіваються на підтримку від держави. Щорічно на вирівнювання місцевих бюджетів з держказни надсилають дотацію. Фінансисти порахували, в цьому році в область надійде понад 2 мільярди гривень. За рахунок дотації вирівнювання передбачено фінансування 61% видатків області, що враховується при розрахунку міжбюджетних трансфертів. Усім бюджетам районів та міст обласного значення, крім міста Нетішина, розраховано Міністерство фінансів дотацію. За рахунок державної субвенції на Хмельниччині зростуть соціальні видатки, зокрема підвищення виплати при народженні дитини. Грошей на це з Києва, сподіваються фінансисти, надішлють майже мільярд. Окрім цього, у році наступному передбачено субвенції на придбання медичного обладнання та на підтримку тих лікарів і медперсоналу, які працюють з хворими на туберкульоз. Сама ж галузь охорони здоров'я у 2011-му житиме краще. Новим бюджетом медики задоволені. На охорону здоров'я в проєкті на 2011 рік з обласного бюджету за розрахунковою формулою Міністерства фінансів України виділено 317 мільйонів 108 тисяч гривень. Запропонований бюджет дає можливість обласним закладам охорони здоров'я виконувати свої функції в повному об'ємі та надавати медичну допомогу жителям області. Не скаржаться і освітяни. І вже знають, куди направлять майже 400 мільйонів. Саме стільки на рік прийдешній в обласному бюджеті закладено на галузь освіти і науки. Тут планують закупляти автобуси, парти та шкільне приладдя. У 2011-му продовжуватимуть підключати освітні заклади до інтернету та посилено візьмуться за енергозберігаючі технології. Такі плани дають можливість не лише на 100% забезпечити діяльність обласних освітніх установ, а й планувати бюджет розвитку. Загалом обласний бюджет 2011, хоча й важкий, але реальний, кажуть посадовці. Гроші Хмельниччина не проїдатиме, а навпаки, буде розвиватися. В обласному бюджеті закладено ряд нових статей, нових програм, які роками не впроваджувалися на території області. І це вселяє надію. І думаю, що всі разом ми з вами проаналізуємо при підготовці районних міських бюджетів наші джерела додаткових надходжень. Проєкт обласного бюджету на 2011 рік колегія облдержадміністрації ухвалила. Тепер останнє слово за обласною радою. Саме обранці мають підписатися під головним фінансовим документом Хмельниччини. Ймовірно, це станеться вже на найближчій сесії. Вікторія Бакалець, Володимир Паламар, Подільська панорама.